Сьогодні близько 12 години дня в різних районах Сум містяни скаржились на запах газу на вулиці. Наші журналісти з'ясовували причини цього явища. Скажіть, будь ласка, ви запах газу відчували сьогодні? Відчували. А коли? Десь об 11-й. Сьогодні десь близько 12-ї було чутно. Було слышно. Я почував тут в поміщенні запах газу. Відкрив, странно, поскольку газу нету вообще. У мене газ не підключений сюди вообще. У мене здесь нету газу абсолютно. Я ще так удивився, думаю, газу нету. Після першої години на аварійно-диспетчерську службу 104 масово почали надходити виклики про їдкий запах газу у різних районах міста Суми. Враховуючи серйозність ситуації та можливі наслідки, якщо це був дійсно виток газу, аварійно-диспетчерська служба виїхала по всім контрольним точкам та перевірила факти наявності витоку газу. Зафіксовано, що на жодному ГРП, надземному або підземному газопроводі витоків газу не було. Тобто на газорозподільчих мережах міста Суми витоків газу не зафіксовано. Так, до нас надійшла інформація від аварійної служби «Сумигаз» про запах газу. На даний момент наше обладнання перевірено, що може якимось чином впливати на дану ситуацію. Я офіційно заявляю, що обладнання працює в рамках заданих режимів, аварійних ситуацій за цей час не відбувалось.